Вибухи були вже на третій-четвертій дні, коли ми вже в бомбосховище спускалися і бачили і гради, і всі стрілянини. А вибухи були вночі, коли ми виходили ще подивитися, ну, погуляти на вулиці, щоб не так було у підвалі прохолодно дуже. І були і вистріли, і блимали ці гради, а потім я ще бачила, як летіла ні то ракета, ні то літак. Я Макогона Вадрачук Катерина, мені 21 рік, і я приїхала з Києва. Я закінчую четвертий курс бакалаврату кібербезпеки. Я прокинулась від того, що брату почали телефонувати друзі, які проживають на окраїні Києва через вибухи. І спочатку я така, ну телефонують, так телефонують, може по роботі чи ще щось. Але потім така зрозуміла, що щось сталося, включила телефон, і в мене подруга. Ви все спите, а в нас тут бомблять, почалася війна, а ви все спите, а мені ні до кого додзвонитися не можна. І я зрозуміла, що вже не лягу спати, і пішла до брата кімнати дивитися з ним новини, що відбувається в країні. Це не дуже зрозуміло, бо ти ще не прокинувся і не розумієш, що відбувається. Але коли брат пішов, і я залишилась вже одна у кімнаті, то кожен машина, коли проїжджає, в яму встриває, ти підстрибуєш. Бо це вже чудно, як чи танк, чи що там їде, чи може щось прилетіло. Бо була таки на стресі, так. Але вибухи були вже на третій-четвертій дні, коли ми вже в бомбосховище спускалися і бачили і гради, і всі стрілянини. Страшно мені стало 24-го числа, коли мені не відповіла Крещена. Але вона була на роботі і вона в іншій країні живе, в Росії. І мені було страшно не за те, що в нас відбувається, а за те, що нас відключили. Може, я більше з нею ніколи не зможу поспілкуватися. А вона, я вже на нервах, списалася з дівчинкою, яка теж в чатах переписувалася в телеграмі, попросила її подзвонити, їй написати, що я хвилююся, щоб вона відповіла. А вона мені відповіла через годину і сказала, я прийшла з роботи, в нас все добре. Ну, я тоді розізлилася, бо мені було страшно, вже збирали сумки, я ще не думала збирати чи ні, але дівчата такі, ну мама вже зібрала, ми, може, поїдемо. Ну, я теж така, ну, зібрала там по трохи, така, думаю, ну, може, це ненадовго, в нас 21 вік, як таке може статися? Але було. Коли ми гуляли, ну, виходили з укриття і ходили додому, там, поїсти, попити, набрати гарячої води, то так, проїжджали і військові, і машини, а вибухи були вночі, коли ми виходили ще подивитися, ну, погуляти на вулиці, щоб не так було у підвалі прохолодно дуже. І були і вистріли, і блимали ці гради, а потім я ще бачила, як летіла ні то ракета, ні то літак. Коли приходила додому, після 24-го, ми пішли 25-го у бункер, ніч переночували, і повернулись додому, і постріли у районі були. І, ну, я готувала їсти, але потім, коли почула вистріли вже дуже близько, пішла до брата. Брат каже, все добре, це наші стріляють по чужих. І я заспокоїлася, я більше не боялася. Ми були не в бомбосховищі, в нас на районі їх немає. В нас біля парковки є завод невеликий і під ним велика територія, в яку нам дозволили зайти. Ми брали від того заводу палети, і тобто цілих три дні ми обустроювали це. Приносили усіх, хто спускались з нашого дому, з сусідніх домів, приносили покривало, одіяла, подушки, стільці. В нас були і собаки, і коти, і маленькі діти, які плакали. Було дуже холодно, навіть коли ти приходив у трьох куртках, двох носках, закутувався як метелик в коконі, все одно ти прокидався від того, що в тебе окоченіли ноги, і вже ранок, 8 годин, і вже додому всі збиралися, пили чай, ну, якось намагалися відволіктись, бо в мене брат перші три дні у бункері зовсім не спав. Було 4 березня. Мого брата, друзі поїхали в 24-го ще у Ірпінь. І коли вони від'їжджали, вони від'їхали і зірвали міст, ці колії.
потягу. І брат сказав, збирайтеся і їдь. Він залишився в Києві, а мене забрала, в нас же всі з двору поїхали, а мене забрала сусідка з своїм братом молодшим. Ми поїхали теж евакуаційним потягом. Дорога також кож була складна, бо було дуже багато людей. І всі на стресі, в темряві, зупинки, ніхто не знає, коли, куди і що. Було тихо, але ми зупинялися на деяких станціях. І так, ми кожен момент очікували, що щось трапиться, хтось зайде, почнеться обстріл, бо теж по новинам все чули. І так, було нервово. У Києві брат, і а більше так родичів і немає. Я не знаю, хто ще де. Ну, деякі були у Вінниці, однокласники, з якими я добре спілкувалася, однокурсники, знаю, що зараз хлопці пішли у гарячі точки. То теж переживаємо. Ми жили з братом удвох, тому що за 2 роки в нас не стало усієї сім'ї, ні бабусі, ні його тата, ні моєї мами. Тому так, ми були, він і так за мене дуже хвилювався і не хотів нікуди відпускати, але сталося так, що він був вимушений змусити мене поїхати, хоча я теж казала. Він ще глумував, що може останній раз бачимося, така, я зараз кину сумки і залишусь з тобою. Але все одно поїхала і також хочеться дуже повернутися, тому більше нікого немає. Він каже, що у Києві відновлюється, люди повертаються, робота відновлюється. Каже, що тихо, але ми тут по новинам тут розмовляємо. Тут в новинах вже пишуть у телеграм-каналі, що вибухи. Він такий, та я нічого не чув. Я думав, то сусід на 4-му поверсі стукнув дверима. Ну, тобто вони намагаються нас не турбувати, хоча ми все одно все дізнаємося з каналів і турбуємося ще сильніше. Моє навчання, ну, були, да, якісь перерви, але воно відновилося. І в онлайн уроки ми не виходимо, бо багато вчителів також виїхали. Але в нас проходять курси, ми здаємо лекції, ми здаємо лабораторні, захищаємо і пишемо дипломні. На 1-му курсі мені було цікаво, але потім я зрозуміла, що трохи інформаційні технології – це не моє, і тому я вирішила піти закінчити і піти іншим потім шляхом. І зараз війна показує, що треба реально не жити, ну, зараз я так, а потім так. Треба змінювати зараз і своє життя, щоб потім не було жалю. У всіх зараз помінялось, бо да, тоді були матеріальні, що в мене немає там такого гідроскутера, немає такої сумочки, а зараз ти хочеш просто додому. Бо ти розумієш, що в інших країнах сім'ї сидять удома, вони у своїх ліжках, за своїм столом, а ти зараз у чужих людей, їх же ж хочеться додому побачити всіх своїх рідних, друзів, яких навіть іноді не хочеш бачити, але зараз стільки не бачили, що хочеться зустрітися, обійнятися і просто помовчати, напевно, навіть. У майбутньому Київ буде квітучим. Вся Україна буде квітуча і про неї вже знає весь світ. А наші люди дуже талановиті, і вони зроблять ще багато відкриттів. Ми будемо у Європейському Союзі разом з усіма, бо ми це заслуговуємо. І своє майбутнє я бачу поруч зі своїми рідними, з друзями, з правами на автомобілі. Бо мрій було також багато, планів будували, але все це перекреслилось. Але зараз відновлюється життя навіть під обстрілами. Українці не перестають вражати своїми вчинками. І я сподіваюся, що так буде і надалі.